Привіт, з вами Олександр, і сьогодні в нас огляд двох дошок бренду Focus і бренду Baktis. І так зараз поглянемо на кожну дошку окремо і пройдемося по комплектаціях. Поїхали. Переходимо до розпаковки комплектації дошки Baktis і подивимося, що у нас в комплекті. Дошку ми вже дістали, накачали. Зараз глянемо, що у нас в комплекті. Так, перше у нас двохциліндровий насос. Так. Так, карбонове весло, детальніше ми згодом розберемо його, ліж на шарнірах, так, плавник 9-мм, літерний вес Finbox і сумка-рюкзак у нас на коліщатках і, як зазвичай, у всіх комплектах, ремкомплект. А зараз переходимо до комплектації дошки Baktis. І перше, що ми розглянемо, це сумку-рюкзак на коліщатках. Так, ми бачимо, зараз відкриємо всередині, поглянемо, як вона всередині виглядає. Тут є додаткові стрепи, щоб не розголожували. Так, всередині у нас є додаткова стріпа для того, щоб поставити дошку всередину і відповідно закріпити її. От так. Ми можемо побачити, що всередині є доволі достатнє місце, щоб скласти всю комплектацію. Тут у нас спинка з підкладочкою, з такими ручечками. І плюс вони йдуть всі на коліщатках, тут спеціально трошки, скажімо так, твердіший матеріал для того, щоб там не вдарилося ні в що, для зручності перевезення, скажімо так. Так, сумку поглянули, далі ми переходимо до плавника. Так, плавник у нас акриловий, 9 дюймів під болт. Ну, в принципі, нічого супер нового. От що радує, скажімо, в цій комплектації, так це повністю карбонове весло. Плита, лопатка, але відрізняється від минулорічної серії, тому що тут зріз йде 90 градусів, а в минулій серії там зріз був під кріплення пушпін на 45 градусів. Зараз ми зберемо весло, поглянемо, як воно себе показує. В принципі, заходить щільно. Так. І люфту немає, що дуже приємно. Так, весло у нас йде трьохсекційне. І мінімальний у нас є, можна поглянути, мінімальний у нас тут 1,73 м, максимально витягуватись до, ну, 2,20 метрів. Так, це у нас весло. Весло реально легке, воно близько важить близько 600 грам. Тобто, в принципі, це дуже хороший показник для карбонових весел. Ну і жорсткість також відповідна. Так, також комплектація йде звичайний ремкомплект. Ну, це стандартно йде майже у всіх дошках. Це ключ для клапана і, відповідно, латочки ПВХ. Ну, як зазвичай у всіх комплектах, вони присутні ремкомплекти. Так, що цікавого в цій комплектації, це двохциліндровий насос. От, і тут, до речі, продовжимо у нас по насосу, двохциліндровий насос, і тут є три рівні, скажімо так, для того, щоб накачувати дошку. Тобто тут відповідно є два речаги, які показують, від якого до якого тиску можна накачувати дошку, щоб було для вас комфортніше. Тобто є low pressure, middle і high. Тобто на початку ви качаєте двома циліндрами. Так легше буде накачати дошку, щоб вона просто прийняла форму, далі переключаємо на middle. Це зроблено все для того, щоб було комфортніше накачувати дошку. І відповідно хай, це вже ви одним циліндром качаєте тільки в одну сторону. Зроблені додатково підніжки складні ось такого формату, для того, щоб було зручно їх перевозити. Тобто, щоб вони в рюкзаку, коли ви їх перевозите, не впирались там, не займали більше місця, тому вони є складні. От. І відповідно так само ручки йдуть, ось додаткові ручки, які вкручуються і відповідно ви накачуєте.
От, відповідно, насос обладнаний манометром. Ну, на манометрі, в принципі, все видно, є шкала, до якої можна накачувати. Так, далі у нас це шланг до насоса. І останнє у нас по комплектації – це ліж на шарнірах. В принципі, виглядає він так симпатично. Звичайний на неопреновій манжеті ліж. Так, в принципі, по комплектації у нас все. Так, а зараз безпосередньо переходимо до огляду дошки Бактіс 11,6×32. Попередньо скажу, що в лінійці Бактіс є дошки прогулянкові, такі як 10,6×32, і турингові дошки 11,6×32 також. Довжина 11 футів 6 дюймів, ширина 32 дюйми, тобто відповідно 81 см. А товщина або висота 6 дюймів, тобто 15 см. Це двошаровий ламінований ПВХ. З максимально можливим на клапані вказано, що тут рекомендований тиск 15 PSI. Але виробник заявляє, що їм можна накачувати і до 26 PSI. Чому рекомендовано 15 PSI? Тому що це дошки йдуть принтовані. От, і відповідно, якщо накачувати дошку і вона буде у вас лежати на сонці, і, скажімо так, накачувати до максимального тиску, це може прямо сказатись на самому принті. А так, в принципі, рекомендовано у нас на клапані 15 PSI. А що ми бачимо? У нас на кормі є кільце, відповідно, для кріплення самого ліша. Ось наш ліж комплектний. Далі у нас йде килимок, ева-килимок, досить такої рифльоної структури, от, для того, щоб було хороше щеплення на цій дошці. Центральна ручка з неопреновою манжеткою і, відповідно, банджі-кріплення на носі для перевезення багажу. Що в цій дошці саме круте? Так я це вважаю, що тут саме круте – це принт. Це інстаграмна дошка, просто можна поглянути і все буде зрозуміло. Ось. Ну, виглядає вона дійсно привабливо і дуже класно. От. Ця дошка вже, до речі, пройшла тест на воді. Скажу, що по ходових якостях досить маневрена, не супер швидка, але це, скажімо так, хороший, класний прогулянковий варіант для райдерів вагою 90-100 кілограмів. Ну, також 110 також буде приємним. От. І, в принципі, по ходових якостях дуже навіть непогано. Я б сказав, добре. По корпусу дошки ми можемо бачити, що, в принципі, всі шви виконані акуратно. Немає там ніяких, в принципі, таких декоративних дефектів. Канти рівні, дошка сама по собі виглядає в цілому симпатично. Плюс комплектація, в неї, ну, реально крута комплектація, тому що чого тільки вартує карбонове весло. От. В принципі, по дошці все. Можна просто нею помилуватися, подивитися на принт. В принципі, дуже хороший варіант для початківців і для райдерів, скажімо так, з невеликим досвідом. От.